сьогодні у випуску. Зустріч з видатним земляком, відомим українським поетом, президентом Асоціації українських письменників, лауреатом Національної премії України імені Тараса Шевченка у 2007 році Тарасом Федюком відбулася в Ананівському художньо-історичному музеї. Необхідність ведення посад соціальних працівників в штат органів місцевого самоврядування обговорювалась на спільній нараді за участю голів сіл району. Футболістки молодшої групи дівочого футбольного клубу «Мрія-2006», вихованки Ананівської школи-інтернату, відвідали гру Чемпіонату України з футболу «Чорноморець-Одеса» «Олімпік-Донецьк» і прийняли участь у відкритті матчу. Відомий в Ананіві пам'ятник лелекам приводиться до ладу після зими. Зустріч з видатним земляком, відомим українським поетом, президентом Асоціації українських письменників, лауреатом Національної премії України Тараса Шевченка в 2007 році Тарасом Федюком відбулася в Ананівському художньо-історичному музеї. Як розповів завідувач музею Олександр Шхалахов, зустріч не була випадковою. Ідея зустрічі з поетом Федюком Тарасом Олексійовичем виникла вже давно. Я цим переймаюся з 11-го року, коли я запрошував, щоб він приїхав на конкурс поетів. Тоді не склалося, тоді були життєві обставини. Але зараз допоміг Юрій Демідюк, одесіт, і завдяки йому ми зійшлися з Тарасом Олексійовичем. І тут пасхальні дні, поминальні дні, і він приїхав до нас в гості. Я вважаю, це непересічна подія для Ананіва. Я дуже радий з того, що сьогодні ми маємо таку особистість у себе в гостях. І зібралися люди, які мені байдужі до слова. Є вчителі-мовники, є поети місцеві, і ми радо вітаємо нашого гостя. Оцінюючи місце і роль видатного земляка у сучасній українській поезії, Олександр вважає Федюка першим і щиро радіє можливості живого спілкування. Це номер перший в українській поезії, особисте моє таке відчуття і наскільки я це все розумію. Це живий класик, як це пафосно і громко не звучало. Тому я і кажу, що це непересічна подія. Я дуже гордий тим, що він наш земляк, що коріння його в Ананіві. От ми сьогодні були на кладовищі, ми сьогодні були в гостях у голови районної ради, в гостях у міського голови. Ми ходили вулицями Ананіва. Він дуже багато має цікавих розповідей про Ананів, про його життя, буття тут. І я радий тим, що він в Ананіві. Як зауважив сам гість, Ананів є його колискою. Він не лише тут народився, тут побачили світ його ранні поезії. Сюди зве його прах предків. Я тут народився, тут мої батьки працювали вчителями в Ананіві. Тут я прожив до 17 років, потім звідси я поїхав в університет одеський. Сюди я повертаюся час від часу. Тут на цвинтарі могили моїх баби, діда, батька, мами. Ну і, власне, звідси коріння. Звідси все коріння, звідси дуже багато віршів звідси, особливо ранніх. Творчість Федюка в Ананіві знають, її вивчають. Збірки віршів є в бібліотеках, де періодично проводяться тематичні вечори. А вчителі, прихильники його творчості, роблять усе від них залежне, аби молодь знала поезію видатного земляка. Про це вони розповідали під час зустрічі. Сам же поет, наряду з суто особистими спогадами та роздумами про місто, його минуле і сьогодення, розповів про проекти, над якими працює зараз. Я зараз очолюю Асоціацію українських письменників. З усіма проектами я пов'язаний більшою чи меншою мірою. Це і «Зона Овідія», велика поетична серія, найбільша поетична серія в історії українського книговидання, і де вийшло 60 книжок українських і іноземних поетів. Це і конкурси молодих поетів, які ми проводимо, видаємо книжки, ну і всяка культурологічна робота, ну і своя. Я зараз пишу нову книжку віршів, сподіваюсь, вдасться завершити. І так само я зараз пишу спогади, які теж сподіваюся, що завершу, може цього, може наступного року. Ну а далі будуть нові проекти. Очолюючи громадську організацію, діяльність якої спрямована на підтримку українських письменників та розвиток державності на рівні культурного надбання, Тарас Федюк дав досить відверту оцінку взаємовідносинам таких спілок з державою. У нас немає жодної співпраці з державою. А на відміну від спілки письменників, ми не маємо державного фінансування. Всі наші проекти – це або меценатські, або грантові проекти. На жаль, розмовляти з українською державою стає все важче і важче.
На жаль, треба сказати, що ні Міністерство культури, ні купа всяких інших інституцій, вони дуже мало впливають і допомагають існуванню літературного процесу. І, власне, як я завжди кажу, що існування літератури в Україні і книговидання в Україні – це багато в чому волонтерський проєкт. Це волонтери, які своїми зусиллями, своїми можливостями видають книжки, організовують фестивалі, організовують зустрічі. А життя так влаштоване. Тому культура в Україні, на жаль, як і церква, відділена від держави, можна так сказати. Те, що на зустріч з поетом прийшли його однодумці, люди, які готові прислужитися на благо збереження суто людських цінностей, свідчила та атмосфера повного сприйняття та відвертості, яка панувала у залі музею. На переконання самого поета та громадського діяча, роль культури у збереженні та розбудові державності важко переоцінити. Але, на жаль, на даному історичному відрізку такого розуміння з боку самої держави не спостерігається. Ми шануємо нашу державу, коли вона захищає наші інтереси, коли вона підтримує в якихось сегментах. А і, звичайно, шанувати її важко, коли така велика держава не розуміє роль культури в існуванні держави, в цементуванні народу. І, власне, те, що відбулося на Донбасі, і те, що намічається, на жаль, в Закарпатті, це відсутність гуманітарної політики, послідовної гуманітарної політики в нашій державі. Абсолютна відсутність. Давайте вже думати, давайте вже робити те, що нас об'єднує. А об'єднує людей культура, перш за все. Мова, культура, гуманітарна сфера об'єднує. А роз'єднують всілякі бізнеси і всякі інші речі, які роз'єднують людей. Час, відведений на спілкування, промайнув у живому і цікавому діалозі. Читались вірші, ділилися спогадами, будували плани на майбутнє. Серед тих планів і нові зустрічі з Тарасом Федюком вже у новому форматі. В районній державній адміністрації вживають заходів щодо поновлення в штатах сільських рад Ананівського району посад соціальних працівників. Це питання вкотре було обговорено під час спільного засідання керівників органів місцевого самоврядування. У своїй доповіді про посилення відповідальності органів місцевого самоврядування за здійснення соціальної роботи з сім'ями, з дітьми та такими, які потрапили у складні життєві обставини, директор районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ольга Бацеля зауважила, що необхідність поновлення посад соціальних працівників, які кілька років тому були скорочені, є вимогою часу та продиктована тими умовами, які наразі складаються в питанні соціального супроводу сімей з дітьми в сільській місцевості. Приводом вкотре розглянути це питання став трагічний випадок в селі Долинське Ананівського району, де вчаділа 12-річна дівчинка. Причому лихо сталося в абсолютно стандартній сім'ї. На адресу служби у справах дітей надійшла інформація з нашої поліції про те, що 27 березня в селі Долинське загинула дитина, і по попереднім висновкам лікарів це отруєння чадним газом. От. Виїхавши на місце, обстеживши цю сім'ю, обстеживши ті умови, в яких ця сім'я проживає, було зроблено висновок, що сім'я не категорично не є тією сім'єю, яка можна віднести до категорії батьків, де батьки не виконують батьківські обов'язки. Да, сім'я відноситься, в принципі, до категорії складних життєвих обставин, але по категорії, де батьки потребують чисто суто психологічної допомоги, допомоги в побуту. Особливу увагу Станіслав Платонов звернув на історію переселення згаданої сім'ї з Одеси у Долинське. Історія цієї родини, до речі, є досить і складною, важкою, і в той же час дивною в тому плані, що яким чином вони потрапили в наш район. Адже у нас в районі вони, зі слів працівників Долинської сільської ради, проживають близько 2 років, чуть більше 2 років. От. А до цього проживали в місті Одеса, в центрі міста, маючи 3-кімнатну квартиру. То, вибачте мене, одразу, звісно, постає питання, яким чином це така, яка така розумна людина продасть, за яких таких обставин продасть будинок і приїде в село і купить будинок, незвичні для себе умови, і купить будинок за баснословну суму.
Як з'ясувалося, внаслідок обману квартирних аферистів, сім'я опинилася у незвичних для себе побутових умовах – будинок з пічним опаленням. До трагедії призвів непочищений належним чином димохід. Не маючи досвіду користування пічкою, бувші городяни не отримали і відповідних консультацій чи сприяння сусідів у цій буденній для села справі. Наслідком і стала смерть дитини. Як зауважив начальник служби у справах дітей, на жаль, кількість сімей, які потрапляють в аналогічні умови і заново вчаться жити в сільській місцевості, невпинно зростає. Тому увага відповідних служб повинна бути упереджувальною. Сьогодні ми в черговий раз підняли це питання в зв'язку з цією обставиною і взагалі знаючи важку ситуацію по району, з сім'ями, які у нас проживають в районі, і дуже є багато таких сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, і це сім'ї з дітьми. Тому постає нагальна потреба в створенні, впровадженні на місцях, в селах посади фахівців і соціальної роботи. А тим паче, що такий досвід у нас в районі вже є, адже років 4-5 назад у нас по району були фахівці соціальної роботи, і ця робота принесла свої позитивні наслідки, були свої позитивні здвиги. На жаль, навіть визнаючи відповідальність за соціальний супровід сімей з дітьми та таких, що потрапили в складні життєві обставини, голови сіли разом з тим не готові за кошти сільського бюджету утримувати фахівця з соціальної роботи. На жаль, таке небажання та нерозуміння важливості виконання органом місцевого самоврядування такої соціальної функції значно знижує ефективність надання соціальних послуг населенню. Сьогодні ми натикаємося на, може, не стільки супротив, да, є супротив, але здебільшого нерозуміння того, що, да, по-перше, з якою проблемою ми стикаємося, це по-перше, а по-друге, нерозуміння того фронту роботи, який може робити, здійснювати фахівець соціальної роботи. А ще найголовніше, дивно чути з їхніх вуст такий супротив, в тому плані, що це ж для них і допомога буде в їхній роботі. Головуючи на нараді, виконуючи обов'язки голови райдержадміністрації Ганна Карпова та голова райради Валентин Мокряк, досить аргументовано рекомендували головам сіл винайти можливості для введення в штат сільських посад соціальних працівників, або ж наділити такими функціями з відповідною доплатою посадових осіб, які передбачені штатним розписом сільрад. Адже обмеженому штатною чисельністю та відсутністю транспорту районному центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді не під силу охопити своїм патронатом усі населені пункти району. А відповідальності органів місцевого самоврядування за здійснення соціальної роботи з сім'ями, з дітьми та такими, які потрапили у складні життєві обставини, ніхто не відміняв. Дане питання залишається в полі зору відповідних районних служб. Футболістки молодшої групи дівочого футбольного клубу «Мрія-2006», вихованки Ананівської школи-інтернату, відвідали гру Чемпіонату України з футболу «Чорноморець-Одеса» «Олімпік-Донець», яка нещодавно проводилась на стадіоні «Чорноморець» в Одесі. Як розповів наставник та тренер, вчитель школи-інтернату Олег Климчук, поїздка відбулася на запрошення віце-президента футбольного клубу «Чорноморець» міста Одеси Сергія Сиволапа. До речі, є дружні відносини між командами професіоналів «Чорноморця» та футболістками «Мрії» вже мають свою добру історію. Цю гру нас запросив віце-президент футбольного клубу «Чорноморець» Сергій Павлович Сиволап. Вони запросили нас вже не перший раз. Ми частенько буваємо в Одесі на ігри «Чорноморця». І що саме цікаве, що ми така везуча команда, яку ми приїжджаємо, не завжди виграють. Але кульмінацією для дівчаток з Ананіва стала майже історична подія в житті футбольного клубу. За спортивною традицією команди на гру виводять юні спортсменки. Цього разу під оплески багатотисячної армії вболівальників ця приємна місія була виконана нашими дівчатами. Саме футболістки «Мрії» вивели на гру професійних гравців «Чорноморця». Разом співали гімн. В історії самого «Чорноморця» дівочий супровід на гру теж був першим. І, до речі, досить результативно вдалим. Команда здобула перемогу з рахунком 3-1. Цікаве для нас було те, що вперше в нашій історії і, напевно, що в історії «Чорноморця» команду на гру вивела дівоча футбольна команда. Це команда нашого клубу. Наші молодші дівчатка вивели футболістів, заспівали разом з ними гімн. Це було чудово. На стадіоні було близько 5000 глядачів. І було об'явлено, що команду диктором по стадіону, що команда «Чорноморець» виводять на гру вихованці школи-інтернат міста Ананіва футбольний клуб «Мрія».
Як зауважила семирічна Ксюша Шаповалова, вона так голосно вболівала за улюблену команду, що охрипла. Горда тим, що мала честь виводити на гру професійних футболістів, і зізналася, що футбол любить за можливість продемонструвати свої вміння та майстерність. Я не хвилювалася, мені нравилося виводити їх. Мені понравилось, бо виграли чорнобровці. І хоча юні футболістки грають значно краще, ніж можуть про це розповісти, проте деякими думками з нами поділились. Ми виводили команду на поле, а потім дивилися гру і вболівали за Чорноморець. І Чорноморець виграли. Можливо, це тому, що саме ви їх виводили? Не знаю, напевно, що так. Впевнено, як і на полі, відчуває себе капітан команди Марія Барбул. 4 роки у футболі загартували дівчину, але залишили такою ж емоційною та пристрасною до гри. Це просто незабуваємі емоції, коли ти на футбольному полі. Завжди дуже весело, тут можна знайти багато нових друзів. Просто буря емоцій від футболу я отримую. Нещодавно ми відвідали місто Одеса, там ми виводили команду «Чорноморець», яка, до речі, виграла 3-1 після таких моментів поразок. Дуже сподобалося, було дуже так емоційно, ми вболівали. Слід зауважити, що крім футбольних пристрастей, дівчата побували на екскурсії пам'ятними місцями Одеси, відвідали жіночий монастир та зустрілися біля пам'ятника загиблим підводникам з ветеранами військово-морських сил міста Одеси. Ще команда побувала на екскурсії і в жіночому монастирі в Одесі, і на запрошенні матушки Серафими ми там обідали. Було дуже цікаво, цікавий прийом і цікава дуже була бесіда. І крім того, ще в цей день відзначався день пам'яті моряків-підводників загиблих. Команда була біля пам'ятника морякам-підводникам, які встановлені в Одесі, разом з ветераном підводного флоту Одеси. Діти поклали квіти до пам'ятника, постояли, послухали ветеранів, було дуже цікаво. Тобто, як кажуть, ні футболом єдиним. І дійсно, крім самої гри у футбол, учасниці усіх вікових груп мрії мають чудову можливість, завдячуючи своєму спортивному захопленню, пізнавати світ за межами міста та району, відкривати його для себе, а себе для світу. Футбол дає нам можливість розвиватися, більш ставати сильнішими фізично, інтелектуально. Побувати десь ще місця якісь, відвідувати нові міста, тобто ми можемо побачити щось нове для себе, відкриття якісь. А тренування юних футболісток, як вони самі зізналися, тепер проходило з відпрацюванням побачених прийомів під час гри «Чорноморця». Хто зна, можливо, колись збудеться ще одна мрія дівчат – товариська зустріч з чорноморцем. З приходом весни додалося турбот усім. Городяни прибирають свої обійстя, а міській владі є куди докласти своїх зусиль. Так, разом зі снігом зійшла і штукатурка на урочисто відкритому півроку тому пам'ятнику лелекам у міському парку Молодіжному. Тоді його відкриття було приурочено до Дня міста і стало кульмінацією свята та подією для городян. Лелеча сім'я перезимувала, а от покриття конструкції іспиту не витримало. Тож тепер лелеки з цікавістю спостерігають згори, як лагодять їм під мосток. Судячи з коментарів в інтернеті, ремонтні роботи проводяться підрядником за його ж кошти.